У Миколаєві бракує крові всіх груп. Попри те, що процедури донації організовують щодня, а донорів стало більше, ніж до Великої війни, запаси на обласній станції переливання крові потребують поповнення. Марина Михайловська розкаже більше. Сергій готується здавати кров. Він є донором уже майже 20 років. Врятував неймовірну кількість дитячих життів до усіх людей. Але кількість постійних донорів, каже Євген Попов, в умовах Великої війни зменшилася. Багато хто став до лав ЗСУ, хтось евакуювався з Миколаєва, хтось загинув від обстрілів. Щоправда, з'являються і нові добровольці. Олександр на станції переливання вперше. Вони нам таке бачив частенько, що хтось потребує там крові, когось рятують з допомогою чоїсь крові. Тому якось подумав та й прийшов сюди. Планую продовжувати донорство. Охочих здавати кров для поранених бійців ніби й багато, але на станції переливання кажуть, обсяги отриманого матеріалу все одно не компенсують розходу. В Миколаєві бракує крові усіх груп. Потрібно більше донорів всіх груп крові. Це єдина проблематика наразі, тому що під час повномасштабної війни витрати крові кратно збільшилися. Приходьте, здавайте кров. Це саме важливе, тому що без цього все інше не має значення. Здавати кров – це не лише про допомогу іншим. Це користь і для організму донора, запевняє Руслан. Він уже багато років приходить на станцію переливання. Організм помолоджується. Да. Легше собі почуваєш. Тиск стабілізується, кров обновляється. У день здачі крові людина отримує пайок та вихідний. Коли буде напис «забор крові», треба попрацювати кулачком. З початком повномасштабного вторгнення режим роботи станції переливання крові в Миколаєві змінився. Тепер тут працюють без вихідних і свят. Приймають усіх, хто не має для донорства протипоказань за станом здоров'я та дотримується правил необхідної підготовки. Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».